вперше в УПЛайві. Ну що, давай одразу не будемо відтягувати. Розкажи про своє останнє розслідування. Чим Лондон відрізняється? Я нагадав глядачам, що це серіал. Чим Лондон принципово відрізняється, якщо відрізняється від інших серій, попередніх серій? Якщо можна, стосовно Мула, так. Генерал-майора, от щойно, 5 хвилин тому на «Українській правді» вийшла новина. Так, про що? Про те, що генерал-майора Сергія Мула звільнили з посади начальника Південного регіонального управління Державної прикордонної служби і дали посаду в адміністрації ДПСУ. Так, те, що звільнили, це супер. Це прям... Так, але трошки, бачите, приховали його. Ну, тобто це нижча посада набагато, ніж... Тобто його понизили просто? Так, понизили і перевели на адміністративну посаду до Києва. Раніше він був головним в Одесі. Так, і тому це можна вважати результатом нашої роботи. Вже є рішення, от є, нам вдалося дістати навіть документ, тому справедливість є. Це стосовно Мула. Стосовно Мула, я вітаю тебе і твою команду. Дякую, дякую. І я дякую глядачам, власне, за увагу до цього матеріалу, оскільки саме резонанс, як ми знаємо, впливає на такі рішення. Давай про Мула, до нього ще повернемось. Давай про Лондон. Да. От чим відрізняється от для тебе принципово це розслідування, цей випуск від попередніх? Ну, по-перше, нещодавно, ви знаєте, від одного з джерел я почув таку фразу, репліку про те, що як, каже він, як один хлопець, хоча насправді два, тому що ми з оператором їздимо, тримає в напрузі от всіх, хто виїхав, сховався десь, втік і так далі, і ніхто не знає, насправді, де ми з'явимося наступного разу. Спочатку думали, ага, ну вони тільки Монако познімали, зробили цей от батальйон Монако і все. А потім, коли ми дісталися Дубая, і навіть Юлія Володимирівна Тимошенко зрозуміла, і Наталія Королевська, яка була вимушена скласти мандат депутатський разом зі своїм чоловіком, зрозуміло, що ми можемо з'явитися будь-де, будь-коли і розповісти про всіх цих людей. І тому вони, так знаєте, трошки в тонусі тримаються, тому що раніше вони думали, можна там вкрасти чи там це, і втікти, і собі спокійно жити, так вже не буде, і ми ламаємо цю систему. Чим відрізняється Лондон від попередніх серій? Ну, по-перше, Лондон, ми розуміємо, що це одна з найдорожчих таких схованок і найзахищеніших. Потрапити в Лондон, в Велику Британію, не так просто, це віза, а особливо там залишитися жити, отримати якийсь офіційний статус, це також привілей, який потрібно, до якого потрібно дійти. Тому ті люди, хто перебувають там, це, ну, якийсь такий особливий статус, тому що ми навіть, ну, розуміємо, що там в Ніці, в Монако бути набагато простіше і жити набагато простіше, ніж в тому ж самому Лондоні. І тому, по-перше, в Лондоні дуже часто наші співвітчизники отримують політичний, або намагаються отримати, як зараз ми от, в тому числі в цій серії розповіли, політичний притулок. По незрозумілим причинам. Пан Довбенко, який не є політиком, ну, можливо, формально він був політиком, але не був формально. Він був чиновником? Він не був навіть чиновником. Він був, його називали журналісти, зокрема наші колеги з Бігус Інфо редакції, смотрящим за Міністерством юстиції. Згодом Національне антикорупційне бюро в своєму розслідуванні зрозуміло, в чому це якби матеріалізувалося і довело збитки державі, які були нанесені. І, власне, зараз цей процес триває. Довбенко в розшуку. Був заочний арешт. Здається, далі він по суду його скасував. І зараз він хоче політичний притулок. Саме політичний притулок. Живе Довбенко в Лондоні і хоче прийти. Я в нього запитав, мені самому цікаво, я коли почув від джерел, що пан Довбенко займається тим, щоб отримати. Мені цікаво, ну, яка в нього була політична діяльність. Можливо, він виступав проти якоїсь там якихось ідей влади або дій влади. Була в нього якась активна громадянська позиція. І за це він, бачите, ну, за це його, можливо, там, як він хоче вдавати, переслідують. Але... Чи є інформація, як Британія реагує на такі запити? Чи дає українці? По-перше, треба розуміти, що в тій самій Британії, як і в будь-якій іншій країні там цивілізованого світу, дуже прискіпливо ставляться до таких речей, як права людини, свобода і так далі. І тому вони, а вже ж це привід для того, щоб отримати певну паузу і не бути екстрадованим. Так, не буде екстрадованим до України на запит українських правоохоронців. Тому це людина отримує певний люфт по часу.
поки це все перевіриться, поки він там надасть якісь аргументи, або реальні, або вигадані, всяке буває. І це все спочатку ви отримуєте час, а потім вже там так або ні. І в залежності від того, я ж кажу, які там адвокати, ми розуміємо, що у пана Довбенка серйозні адвокати, які щось таке та й зроблять і придумують, але це тенденція, коли отримують політичний притулок люди, які, я ж кажу, мені цікаво, бо можливо там у пана, можливо, я щось не знаю, у пана Довбенка є якісь там аргументи, і він їх наведе, але він, на жаль, посилався на те, що там вечір, він втомився і мав іти в будинок. А українські правоохоронні органи, вони зацікавлені в поверненні в цих людей на батьківщину? Але це ми маємо розуміти, що це дуже складний процес роботи, потрібно навести всі аргументи, потрібно провести чітко все розслідування. І це, вони ж і сподіваються, ці люди, які втікають, на те, що там буде якась помилка. Ви ж, якщо будь-хто стикався з судами, у нас в країні розуміє, що, як правило, от на нас дуже часто, я був фігурантом 7 справ про перешкоджання журналістській діяльності в той чи інший спосіб. Я розумію, що таке українські суди, і як дуже легко людині, яка порушила навіть на камеру закон, там скоївши напад на журналіста, як легко відповідати і захищатися в суді. Ви можете причепитися до будь-якої дрібнички і на цьому вже там базувати свій захист. І це працює. І тому власне, на такі речі сподіваються різні діячі, і дуже часто їм це допомагає. Але так, ну наскільки ми розуміємо, по Довбенку йде розслідування. Постійно ми бачимо якісь новини про те, що там оголосили в розшук, підозра, розшук, заочний арешт і так далі. Тобто динаміка є. Але знову ж таки, якщо говорити конкретно по пану Довбенку, він виграв цей час, поки це питання буде розглядатися. Він не може бути екстрадований. А чим цікавий Фукс? Чим цікавий Фукс? Так. Ну, по-перше, Фукс – це представник списку Forbes найбагатших українців. По-друге, це людина, яка довгий час була, от, ми нещодавно спостерігали за тим, як дрони атакували башні Москва-Сіті і башти. І от ці башти, наприклад, будувала компанія Павла Фукса. І він довгий час був російським таким бізнесменом впливовим, потім раптово він приїхав повернувся, точніше, бо він народився в Харкові, до України, і дуже активно ми його фіксували, то там, то офіс президента, зустрічі з тими, з тими, з тими. Він дуже активно почав там інвестувати, так би мовити, в український бізнес. То він був пов'язаний з однією компанією, якісь державні компанії, якісь борги викуповуються і так далі. Людина масштабувалася буквально за декілька років в нереальних масштабах. І, вибачте за тавтологію. І потім потрапив під санкції він в 21-му році, наскільки ми знаємо, через там певну підозру в оборудках з газовими родовищами і з ліцензіями. Потрапив під повний пакет санкцій. Не дивлячись на це, він там все одно, ну там повні обмеження стосовно фінансів, заморозки і так далі. А в перші дні повномасштабного вторгнення він залишив країну. І що цікаво, а ми досліджували це питання, ми там, якщо можна так сказати, контролюємо кордон за тим, хто виїжджає, як і так далі. І з перших днів. І пан Фукс, якщо от декілька днів тому ми перевіряли через джерела в прикордонній службі, він по базі в Україні. Тобто він перебуває, зараз перебуває в Україні. От зараз ми з вами в Україні, і пан Фукс в Україні, і глядачі в Україні. І переважно. І, але він по факту в Лондоні, він перетнув кордон якимось чином, не скануючи паспорт. Він в Лондоні, він живе в Лондоні, і вже більше року, спочатку він був там в Арабських Еміратах, зараз в Лондоні. І більше того, весною Служба безпеки України оголосила про підозру Павлу Фуксу з махінаціями з державним майном і несплату податків. А компанія «Укрнафтобуріння» – одна з найбільших в державі приватних газовидобувних компаній. Вона мала стосунок до пана Фукса, Коломойського і Хомутинніка називали також. Вона була контрольна цією компанією, був держава забрала. І, відповідно, пан Фукс, і, хоча він заперечує, каже, що я раніше там вийшов з цієї компанії. От, і тому він постійно в інформаційному просторі, то підозри, там співпраця, ледве не підозрюють його співпрацю з Росією, те, що він ці державні компанії намагався зараз там паралізувати. Зараз із Британії. Ні, тоді ще. І от він в Британії, ми його знайшли, по факту, ну, по базі він в Україні, а вже ж нам було цікаво поспілкуватись, як він виїхав, що він планує. Я спочатку спитав, чим відрізняється Лондон від інших серій, а тут виходить, що є дещо, що об'єднує всі ці серії, це багато героїв, можливо, навіть десятки, які незаконно перетнули кордон. Це також. Це окрема взагалі історія. Це цікаво, тому що насправді всі ці серії могли б звернути увагу
увагу, ну там вищого керівництва країни. А вони звернули на самому початку. Перша ДПСУ, серія. Власне, як ДПСУ на це, чи можливо Зеленський на відомство має відреагувати, чи саме відомство має щось зробити? Дивіться, перша серія «Батальйон Монако», вона, зрозуміло, її подивилося дуже багато людей. Навіть президент у своєму, там через декілька днів був День Незалежності, і президент наголосив у своєму зверненні з Майдану Незалежності про батальйон, про тих, хто вирішив там бути, пересидіти в Монако. Так, ми було. Це все пам'ятаємо. Тому максимальна увага була прикута до тих людей, і ми саме почули з Монако, тому що це такий образ чогось найдорожчого, такого кричущого, і зовсім не... відповідного до тих умов, в яких зараз українці живуть. І тому ми з цього почали. А вже ж в кожній з цих серій, починаючи з першої серії, коли ДБР оголосило про те, що ми знайшли там пана Живаго, який олігарх перебував в розшуку, ми його на яхті прямо зняли в цьому Монако. І багато інших людей. Були звільнення різні. Там заступник голови правління Приватбанку, який на державній машині Приватбанку приїхав на Капфора з сім'єю поплавати на пляжі. І було багато випадків, але, зокрема, це саме важливий напрям, тому що в наших матеріалах було дуже багато людей, які саме незаконно перетнули кордон, які перетнули кордон за системою «Шлях». Волонтер був такий відомий, харківський, який на Майбаху, здається, 22-го року ми його зняли в Монако. Він каже, я виїхав через, ну і ми зрозуміли, що через систему «Шлях». Він каже, я виїхав як волонтер допомогти, але заїхав там в Монако там буквально на декілька цих зустрічей важливих і вже повертався. І таких випадків також і в Куршавель люди виїжджали як волонтери, розумієте, і опинялися в Куршавелі. І цих випадків дуже багато, і ми максимально привертаємо увагу. Дуже багато людей повертались в Україну, які виїхали за системою «Шлях». Аби потім їх ткач не спіймав десь. Ні, аби потім не відповідати, їм все одно прийшлося відповідати, я думаю, на питання правоохоронців, що вони там робили, тому що, ну, якби волонтер то волонтер, а Монако то Монако. А волонтер Монако це цікавий такий оксиморон. Симбіоз. Так, і тому багато людей було таких, так, які ми знімали їх у Відні, опублікував матеріал, через декілька днів ця людина вже була вимушена повертатися швиденько в Україну. І щось купувати, якісь дрони, звітувати і казати, що я ж там буквально на секундочку заїхав. Тому це один з таких важливих напрямків. Другий напрямок важливий – це ті, хто втекли, мають розуміти, усвідомлювати. Зараз багато дуже інформації чуток про те, що різного рівня можна вуватися. Думають, що треба тут, яка зараз у них, вони зароблять, втечуть і будуть там собі спокійно жити. Не будуть, тому що ми цих людей систематично знаходимо і розповідаємо. Раніше є ще нікого не було. Інша ситуація. Фукс, здається, говорив про те, що я повернусь в Україну, я буду займатися бізнесом. На повному серйозі. Я думаю, як? Вибачте. А вони серйозно планують повертатися, порушивши там багато законів. Ну, багато хто з цих людей планує повертатися, так, багато хто з цих людей там мають вони право чи не мають, це вже питання до правоохоронних органів і судової влади. І стосовно Фукса я також не знаю, яка там ситуація, можливо, він там судиться, можливо, він там щось відсудить, виграє, якось захиститься, я не знаю. Але багато людей, ну, власне, чому от, також одна з причин, чому ми цим почали займатися, для того, щоб люди не думали, що вони можуть виїхати, пересидіти там, займатися. Ми ж дуже часто спостерігаємо через свою професійну діяльність, ну, от яке там життя у цих людей, розумієте, коли звідси виїжджаєш, особливо там взимку, коли не було світла, такі надскладні умови і постійно летіло, виїжджаєш і дивишся, а у людей там просто день складається кафе, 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 магазин, кафе, кафе. І все, день пройшов. Вони думали, багато хто з них, що вони вийдуть, поїдуть, трошки пересидять, повернуться і будуть там знову претендувати на якісь там свої права і так далі. Таких людей дуже багато. Я знаю такі випадки вже зараз. Багато хто повертається. Мені там розповідали історію з Харкова, наприклад. Повертається і каже, ну там, повертається з собою, там два дрони привіз і каже, добрий день. Трошки цей засмагу змив і давай, де тут у нас на чому люди заробляють. У мене таке просте питання. Для кого ти знімаєш ці розслідування? Для українців чи для правоохоронців? Ну, більшій мірі. Ну дивіться, тут багато насправді. Тому що насправді це ніби детективний серіал, ти дивишся, і це типу шоу-бізнес, ну як в кіно. Ти отримуєш задоволення від того, що хтось когось викриває. Це одна історія. Режисеру буде приємно це почути, Андрій Гнатенко. Інша річ, що там, чи бізнес це, ну не в плані, як в Голлівуді.
Але тут же ж є і складова з правоохоронними є, органами. Ми максимально ефективно намагаємося використати і час, який ми перебуваємо за кордоном. І, тобто ми не просто хочемо зробити там гарний, цікавий фільм, а вже ж ми думаємо про те, яку максимальну користь ми можемо принести суспільству, а вже ж суспільно важливу інформацію. Ми пріоритизуємо це все, шукаємо саме таку, розповідаємо, а вже ж ми радіємо, коли звертаються до нас з Національного антикорупційного бюро, чи от як нещодавно з прокуратури, і кажуть, а от нам потрібно це відео з цією машиною або з цією людиною, а от він у нас там, стрілочки пішли. Ми кажемо, а вже ж беріть, будь ласка, вивчайте. А навпаки ситуації бувають, коли погрожують і... Кому? Команді Михайла Ткача. А який сенс? Ну, погрожують, попереджають там. Ну, що, не буває такого взагалі? Ви це знаєте, я намагаюся одразу забувати. Я намагаюся одразу забувати про ці випадки, тому що в цьому немає жодного сенсу. Угу. Тобто, по факту, вони напевне існують? Напевно, існують, але я їх не пам'ятаю. Добре, а якщо повернутися до генерал-майора Мула. Там є мораль в кінці цього розслідування, ну, як мораль басні, да? Що, типу, дуже важливо мати можливість вилучати біологічний матеріал у людей. Зараз по закону поліцейські не мають права цього робити силою. Ну, тобто, там ситуація недоврегульована. Тобто, вони пропонують пройти, але от бачите, як зробив Мул, генерал-майор, він сказав, я... Або запропонували йому зараз поїхати там і пройти в відповідному закладі. А він зробив третій там варіант через декілька годин, начебто, знову ж таки, ми розуміємо, що в нашій країні там довідка про стан алкогольного сп'яніння. Ну так, да, для да, людини, як яка генерал-майор і начальник цієї головної прикордонник Одещини, ну, йому можуть, я думаю, додому привезти цю довідку із вибаченнями. Тому... Так, він зробив, що сказав, що я поїхав потім, там о 5-й ранку, його зупинили о 1-й годині, там, здається, година 30, а він о 4-й без 25 начебто здав аналізи, і ці аналізи показали, що він там не перебуває у стані алкогольного сп'яніння, а далі вже йдіть, доводьте, хто там ці аналізи здавав. Навіть такий суддя Тандир, який скоїв дуже... Це резонансний випадок, коли загинув, на жаль, нацгвардієць, набув посту. І навіть він максимально до останнього уникав того, щоб в рамках цього скоєного злочину судових засідань він чинив спротив, не хотів, щоб відповідно довели, в якому він був в стані. І там були різні повідомлення, начебто, що там і воду він здавав в якості аналіз. Я не пам'ятаю, боюся помилитися, але здається, і таке було. Тобто там просто епізоди, до абсурду так. Доходимо. Ми розуміємо, що навіть в такій ситуації, коли прикута увага всієї країни, все одно є у людини можливості уникнути цієї відповідальності, а людину, яка загинула в результаті цих дій, людини на підпитку вже не повернеш. І головне в цих справах вже справедливість. І я думаю, що от цей випадок з генерал-майором Мулом, це, ну, по-перше, і для поліцейських дуже важливо, для всіх, не тільки для тих, які були в тому епізоді, розуміти, що справедливість є, потрібно їм, як поліцейським, поводитися. Неважливо, це там генерал-майор, чи генерал-лейтенант, чи будь-яка інша там посадова особа. Важливо, все, не мають права вони їздити з ознаками, чи не з ознаками, а на підпитку за кермом. І поліцейські мають робити все за інструкцією і розуміти, що якщо вони це все зроблять, з ними все буде добре. А відповідно, особа, яка порушила, понесе покарання. Я думаю, що для більшості глядачів, всіх тих, хто дивився це розслідування, було сюрпризом те, як поводилися поліцейські, тому що ми звикли, що зазвичай поліцейські бояться чиновників такого рангу. Ну, ми ж бачили, і завдяки камері, саме тому, це дуже важливо. Якби не будь-які камери, та й реформовано, та зараз багато розмов довкола діяльності поліції. Ми розуміємо, там різні бувають випадки, і бувають і помилки насправді, тому що бути готовим до всіх ситуацій, які трапляються з різними водіями і різною поведінкою водія, вже ж потрібно, але складно. А вже ж бодікамери – це дуже серйозна страховка. І навіть випадок з депутатом Трухіним, який був також на «Українській правді» опублікований, свідчить про те, там також поліцейський, ну, діяв в рамках, і йому там неважливо посвідчення, це там депутата чи не депутата, кому там подзвонять, не подзвонять, міністру, не міністру. Це, напевно, додає впевненості поліцейським, які зі старої системи ще залишилися, якщо є такі, навіть за рахунок реформи.
що дійсно можна бути поліцейським. Це по-перше. А можна собі дозволити реально бути поліцейським. Так, і тебе, і такі матеріали, і участь у цьому процесі журналістів, що вони усвідомлять, що якщо навіть їх система якось хтось там з кимось домовиться буде тиснути, то про це все одно суспільство дізнається. І будуть, по-перше, воно побачить, як вони діяли, по-друге, їх права як поліцейських будуть захищені. І це важливо. А також важливо те, що ці всі люди, які думають, що вони, маючи якусь там корочку, можуть поводитися і мають привілеї на дорогах, вони також усвідомлюють. Що? Щоб ти там не зробив, як ти не спілкувався, Українська правда опублікує, розповість і буде от як з мулом переведення або відставка. І... Багато коментарів з питаннями до тебе стосовно різних кейсів. Я не буду їх озвучувати. Зрозуміло, що все ти ухопити фізично не можеш. Але скажи відверто, чи звертаєш ти взагалі увагу на запит громадян, на те, що тобі пишуть, коли плануєш матеріали, теми, героїв? Так, дуже часто, власне, те, що нам пишуть, і стає якоюсь зачіпкою в тому чи іншому матеріалі. Ми вже ж навіть оці матеріали за кордоном, коли там хтось когось побачив десь, особливо фотографії, там фотографують машини, це така, знаєте, синергія. Люди, звичайні, дуже часто люди, які там довго живуть десь в Німеччині, або в Британії, або у Франції, вони розуміють, що ми цим займаємося, шукаємо, і вони приділяють цьому увагу, фотографують, надсилають відео, і це важливо, і це дуже часто допомагає нам зекономити час. І вже там, коли ми кудись приїжджаємо, ми, усвідомлюємо, де, що, як можна кого зняти. І це супер, тому вже ж ми звертаємо увагу на все. Я не знаю, може це не прямо таке профільне питання, але я думаю, що воно тебе стосується. Але з Білого Дому, з реформами, в тому числі правоохоронної системи. Це не я. Але він адресований всім нам, ми громадянське суспільство, а ти як... Ну, ти як четверта влада, ти тут не про суспільство. Насправді взаємодієш з правоохоронною системою. Чи є в тебе надія на те, що твої розслідування будуть ще більш помітними для правоохоронних органів України, і тобі буде легше їх проводити, виводити на чисту воду своїх героїв, а в майбутньому взагалі закінчити з такого роду розслідуваннями антикорупційного характеру? Це в прив'язці до цього листа? Так. Да. Ну, дивіться, якщо, ну, тут насправді... Чи мені скоротити питання? Є лист, нема листа, це зрозумілі всі речі, очевидні, так. Які, ну, я навіть думаю, що представники влади усвідомлюють, що потрібно зробити для того, щоб ми мали більше шансів, ми всі українці, українське суспільство, на виживання, на перемогу у цій війні з Росією. Тобто там же ж немає якихось унікальних речей, які потрібно там створити, вигадати і так далі. Це просто звичайні речі про... По-перше, прозорість функціонування тих чи інших інституцій, по-друге, про їх незалежність. І ці всі речі, а вже ж вони, якщо це все реалізувати, знову ж таки повторюсь, там немає нічого екстраординарного. Реалізувати, а вже ж ми швидше будемо рухатися до тієї країни, в якій ми всі дуже хочемо одного разу прокинутися, цивілізованій країні з рівними правилами і можливостями для всіх. Останнє питання. Де, в якій країні тебе зустріти можна буде найближчими тижнями? В Україні. В Україні? Так. Я думав... Зараз розслабиться велика частина Європейського Союзу, але в той же час дуже люди відчують таку напругу в Україні, але ну, ті люди, які можуть стати героями наших матеріалів, але я думаю, що так. Ну, ясно річ, що анонсувати наступні батальйони, міста, країни ти не будеш. Ні. Дякую тобі за зустріч. Час покаже. Я не чекав, що ти дізнаєшся, де тебе можемо буде побачити. Але якщо в Україні, так в Україні. Добре. Приходь наступного разу з наступними розслідуваннями. У вас чудовий ефір. Теж дякую.